выстрелили на Мусалим, как в Азарчинскую району. На открытии территории выявлено два артиллерийских снаряда калибра 75 мм. Системы новых мин. На данный час первобытником национальной полиции организована охрана місця виявлення боєприпасу. Саме знищення планується на сьогодні. І в місті Полтава на відкритій території виявлено один артилерійський снаряд калібру 76 мм в часі минулих війн.